Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителі душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателя, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Господи, прошу Тебе, відкрий моє серце, просвіти мій розум, відкрий мої вуха, щоб я була готова слухати Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і нічна віра, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Луки. Нічого, бо нема захованого, щоби не відкрилося, і скритого, щоби не виявилось. Ось чому те, що ви потемки сказали, почується про світлі, і те, що на вуху ви говорили, десь посховка оголоситься на крівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтесь тих, що обивають тіло, а потім більш нічого заподіяти не можуть. Я покажу вам, кого треба боятись. Бійтесь того, що вбивши має владу кинути в пекло. Так каже вам, того бійтесь. Хіба 5 горобців не продаються за 2 шаги? Ані один з них не забутий у Бога. Ба навіть і волосся на голові у вас усе пораховано. Не бійтесь, ви вартніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, і син чоловічий визнає такого перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти сина чоловічого, воно проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Коли вас приведуть у синагогу до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що вам відповідати, або що казати, бо Дух Святий навчить вас цієї години, що треба говорити. Нічого, бо нема захованого, щоб не відкрилося, і скритого, щоб не виявилося. Так, коли в нашому житті хочемо обманути, коли вирішуємо щось приховати або збрехати. Мабуть, насамперед тоді вирішуємо, що злукавити буде найкращим виходом із ситуації. Однак все, навіть найсекретніші матеріали, рано чи пізно стають відомими широкому загалом. Навіть є така приказка – все таємне стає явним. Іноді ми поводимося як брехливі такі діти, які думають, що закрити очі і більше ніхто не дізнається. Але ми знаємо, що Бог все знає. Бог знає всі наші думки, всі наші бажання. І ми маємо про це пам'ятати. Що важливо говорити, хоч яка була би гірка правда, але її потрібно сказати. Тоді Господь бачить наше чисте серце, таке серце, як малої дитини, щире і відкрите, і правдиве. Бог є правда і життя, і нас навчає, що ми правдиво жили перед собою, перед іншими, а насамперед перед Богом. Також мені ще сподобається стих, бо Дух Святий навчив вас цієї години, що треба говорити. Якщо ми живемо в правді, живемо з Богом, то хоч би що нас спіткало, і ми були б не готові до тої ситуації, але бачимо, що Дух Святий навчив нас цієї години. Якщо ми довіряємо Богові, то Дух Святий нам допоможе. Дякую тобі, Господи, за підтримку в цих словах. Навчи мене, щоб я була правдивою дитиною Божою, щоб я чесна була перед собою, перед людьми і перед тобою насамперед. Я хочу, щоб моє серце
було чисте, як Твоє світло, яке опромінює кожного дня на Всесвіт. Амінь.